Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 13-ї години у Тернополі на вулиці Миколинецька – 5.13, до 16-ї години у селах Лози, Куряне, Волиця Бережанського району, Порохова Бучацького району, Калагарівка Гусятинського району, у Колодіївці і Лозівці Підволочиського району та у Збаражі. До 17-ї години світла не буде у селах Васильківці, Лежанівка, Тудорів, Мишківці Гусятинського району, Дзвеняча і Шимківці Збаразького району, Коршилів Зборівського району в селі Іванківці Лановецького району, у Горожанці та Коробці Монастириського району, у селах Салівка, Звиняч, Шманківці Чортківського району, в Загайцях і Андрушівці Монастирського району, у селах Деринівка, Вишнівчик, Глещева, Ілавче і Микулинцях Теребовлянського району, у Пановичах і Новосілці Підволочиського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільського обленерго Наталія Лисак. ₹5.22 має коштувати квиток за проїзд у маршрутках Тернополя. Такі результати підрахунку члена Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку і громадських ініціатив» Івана Родокевича, який про це вчора повідомив тернополянам на театральному майдані. Там відбулася акція інформування жителів міста щодо ситуації із тарифами на проїзд. За словами організатора акції Олега Синовця, на зібрання прийшли 150 осіб. За реально озвученими цифрами, які були озвучені на комісії з питань економіки, промисловості, транспорту міської ради, що вихідні дані, тобто 145 автобусів на маршрутній мережі і те, як заплановано в програмі соціально-економічного розвитку міста, орієнтований пасажиропотік 25 мільйонів, ми вийшли на цифру 5 гривень 22 копійки за одного пасажира. Ось. Але якщо не врахувати ще 6 мільйонів витрат на фірму «Системний зв'язок», то цифра виходить на 4 гривні 95 копійок. Ми в резолюції ВІЧ ще один заклали вимогу, щоб розраховувати витрати не на пасажира, а на кілометр проведеної роботи. Якщо перевізники перейдуть на кілометрову модель, ну, по наших розрахунках, один кілометр виходить 14-15 гривень. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада – 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривню більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22-го і 23-го, не виїхали на маршрути. 8 листопада у Тернопільській міськраді на засіданні транспортної і бюджетної комісії перевізники повідомили свої вимоги – компенсувати гроші за перевезення пільговиків і створити просту формулу для розрахунку тарифу. Голова бюджетної комісії міськради Михайло Ібрагімов повідомив, що тариф впродовж тижня буде перераховувати незалежна аудиторська фірма. Сторони домовились, поки ціни на проїзд перераховують, автобуси будуть їздити за тарифами 5 гривень готівкою, 4 при електронному розрахунку у маршрутках і 4 гривні готівкою у тролейбусах і 3 при електронному розрахунку. В Українському домі «Перемога» відбувся вечір, присвячений 146-й річниці від дня народження Богдана Лепкого і 130-й річниці з дня народження Лева Лепкого. Більше розповість голова товариства імені Богдана Лепкого у Тернополі Богдан Кусень. Ми сьогодні зібралися на святковий концерт, щоб ще раз і ще раз це ім'я, забути ім'я радянською системою, повернути для всіх наших жителів України. Ці брати обидва внесли великий вклад в Україну. Київський професор Федір Погребенник сказав, якщо б брати Лепки, Богдан і Левко, більше нічого не написали, крім однієї пісні «Журавлі», то їхні імена були б вписані золотими буквами українську музичну культуру. Ось яке значення тих наших двох людей, які зробили великий вклад в нашу культурну спадщину.
Також на заході провели вручення літературно-просвітницької премії родини Лепких, повідомив заступник голови товариства імені Богдана Лепкого Казимир Ярема. І на цю мить у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.